Доброго дня, з вами Максим Сущук, і сьогодні роблю огляд 10 найочікуваніших українських художніх книжок до 22-го форуму видавців, який пройде 9-14 вересня. Спочатку трохи про цей список. Цей топ-10 не є рейтингом, тобто перша книга не є найкращою, а 10-та не є найгіршою. Також, оскільки я створив свій канал для популяризації української літератури, цей список включає 10 книжок з 10 різних видавництв. Кожен з авторів презентуватиме свою книгу на форумі, але більше подробиць про ці події ви зможете знайти на сайті форуму видавців. А тепер поїхали! Номер 1. БОТ-2. Ґуаякільський парадокс від Макса Кідрука. Видавництво «Клуб сімейного дозвілля». У 2012 році Макс Кідрук написав першу повністю художню книгу «БОТ», яка майже миттєво посіла верхівки книжкових рейтингів. В книзі мова йшла про українського програміста Тимура Коршака, що одного разу написав програмний код для керування ігровими ботами, однак мусив був за проханням замовника поїхати у Чилі, аби начебто виправити його. Тимур прибуває до лабораторного комплексу і дізнається, що його код був використаний у створенні людей із вживленими в мізки нанороботами, яких і назвали ботами. В продовженні роману знову фігурує Тимур Коршак, а події відбуваються через 5 років після першої книги. В еквадорському місті Гуаякіль розповсюджується епідемія. Пацієнти психіатричних клінік малюють однакові фрактали і повторюють ім'я Тимур. Коршаку не залишається нічого, окрім як їхати в Еквадор. Номер 2. «Останнє бажання» від Євгенії Кононенко. Видавництво Анетти Антоненко. Євгенія Кононенко – відома перекладачка, учасниця багатьох культурологічних форумів, володарка низки літературних і перекладацьких премій, яка отримала визнання за свою коротку прозу. В 2014 році вийшла її збірка «Кат». Це оповідання про письменників та їхні тексти. В центрі книги – одноіменне оповідання про чоловіка, який виконував смертні вироки за часів сталінізму, а згодом написав про це. Оповідання «Кат» виявилося настільки сильним, що затьмарило інші доробки авторки в книжці. Саме воно і було перетворене на роман «Останнє бажання». До того ж, в інтерв'ю «Культпростору» авторка зізналася, що мала відчуття, наче сказала цим оповіданням не все. Роман розкриває тему опору людини важким обставинам як психологічного феномена, а також зазирає в наше радянське минуле, бо, за словами авторки, минуле треба осмислювати, аналізувати, а не відкидати чи заперечувати. Хто ж більше цікавиться малою прозою Кононенко, зазначу, що у видавництві «Кальварія» також вийде її нова збірка під назвою «Симбалайн». Номер 3. «Аптекар» від Юрія Винничука, видавництво «Фоліо». Золотий письменник України, лауреат 2 премій «Книга року BBC», презентує свій новий роман «Аптекар». Книга описує події аж 1646-48 років, напередодні штурму козаками Хмельницького міста Львова. Головний герой – аптекар, що повертається з навчання у Падуї до Львова і відкриває тут аптеку. Книга описує цікаві нюанси тогочасної медицини. Наприклад, один із героїв є катом, який постачав фармацевтам частини трупів для виготовлення ліків. Рецепти приготування прикладаються. Інший аспект роману спробав висвітлити війну Хмельницького не як визвольну, а як громадянську, оскільки по обидва боки воювали українці. Хоча не варто розцінювати цю книгу як історичну, оскільки є в сюжеті і містичні нотки. Відмічу, що книга залишає по собі декілька нерозгаданих таємниць, тож Юрій Винничук планує писати продовження книги. Номер 4. «Щасливий» від Вікторії Гранецької, видавництво «Нора-Друк». Вікторія Гранецька наразі написала 3 книги. Перша «Мантра Омана» отримала премію коронації слова 2011 за кращий роман і розповідає про життя жінки-стерви, до якої щоночі приходить ловець снів і умовляє стрибнути з даху. Друга книга «Тіло», на відміну від містично-психологічної «Мантри Омани», є більш фантастичною, адже події починаються в ній в Карпатах у 2033 році. Саме там з притулку викрадають 5 сиріт, яких згодом знаходять у Сполучених Штатах. Новий твір Гранецької «Щасливий» отримав спецвідзнаку «Гранд коронації слова 2015». У азербайджанського хлопця-мусульманина та української дівчини, які одружилися попри спротив оточення, народжується смертельно хвора дитина. Але у житті не буває випадковостей. Чи зможе вона примирити 2 різні світи і зробити батьків щасливими? Номер 5. «Вакансія для диктатора» від Сергія Батурина, видавництво «Кальварія». Сергій Батурин – це 55-річний письменник, який написав уже 13 романів. «Вакансія для диктатора» – поки що остання книга автора, яка є алюзією на сучасне політичне життя однієї дуже великої, але не дуже прикольної країни. Історія починається з того, що на президента неназваної країни Романа Погодіна вчиняють смертельний замах. Дорогою до шпиталю Погодін помирає, і це запускає ланцюг подій у владних верхівках країни. Автор інтригує читачів заявою, що сюжет може стати пророчим і звертає увагу на те, що життя диктаторів найбільш цікаве не в період розквіту їх влади, а в період, коли ця влада вислизає з рук і всі найближчі до глави держави люди починають проявляти свою справжню сутність. До речі, цю книгу я вже читаю і скоро оглядатиму її на каналі. Номер 6. Корнелія від Надії Мориквас, видавництво Старого Лева. Власне, ця книга вже є в магазинах і була презентована у Львові ще 25 липня, але на форумі вона буде повторно презентована авторкою. Надія Мориквас – поетеса, журналістка, авторка романів «Рід» та «Меланхолія» Степана Чарнецького, володарка літтпремії імені Богдана Лепкого. Її твори здобули міжнародну відомість і видаються німецькою, румунською, італійською та іншими мовами. «Корнелія» – це роман, який занурить вас в життя галичан з середини ХХ століття. В центрі сюжету реальна особа – юна гімназистка Корнелія Опришко, яка закохується у 60-літнього поета Петра Карманського. Валерій Шевчук назвав цю книгу елегантною львівською прозою, а інтриги додають елементи особистого щоденника Корнелії, що їх можна знайти на обкладинці книги. Номер 7. «Карбід». Андрій Любка, видавництво книги 21 століття та міжнародна літературна корпорація «Мерідіан Черновіц». Ця книга також була вперше представлена у Празі 24 серпня, але буде презентована і на форумі видавців. Сам Андрій Любка, 27-річний поет та перекладач з Ужгороду, об'їздив 30 країн, але найбільше любить спати до обіду і заїдати пекучу сливовицю барбарисовим льодяником. Це вже його третя прозова книжка, причому повна її назва «Карбід» або «Неймовірні трагікомічні пригоди однієї шляхетної людини і цілої зграї мерзотників, які дерлися через кордон водою, небом і суходолом, аж змусили героя опинитися в підземному царстві тіней». Сюжет. У вигаданому містечку ведмедів літом 2015 року ентузіасти вирішують побудувати фонтан єдності з Європою. І про все це написано із добірним песимізмом та гумором. А особлива увага приділена реалістичному відображенню контрабандних схем, що діють на українських кордонах. Номер 8. «Жах на вулиці В'язнів» від Олега Криштопи, видавництво «Дискурсус». Пишуть, що культовий фільм про містичного вбивцю – це ніщо порівняно із «Жахом на вулиці В'язнів», де жахом сповнена буденна реальність, а не чиїсь сни. Це книга про гучне вбивство політичного провінціального кандидата в депутати, яке розслідує столичний журналіст. Чи зможе він розв'язати клубок смертей, не замиравши власні руки? Роман обіцяє бути цікавим, адже Олег Криштопа, по-перше, досвідчений письменник і автор 8 книжок, по-друге, журналіст з Івано-Франківська, який вже довгий час сам займається розслідуваннями та аналітикою, причому мав журналістські проєкти не тільки в інтернет-виданнях, але й на таких ТВ-каналах, як 1+1, TVI та 5 канал. Номер 9. «Фабрика» від Симора Гласенко, видавництво «Смолоскип». «Фабрика» є дебютною книгою молодого автора Симора Гласенко з Житомира у жанрі довгої прози. Раніше публікувалися у мережі та часописах лише його оповідання. Сама книга невелика, але в ній автор загострює увагу читачів на буденності з її щоденними смертями та воскресіннями і намагається натякнути про те, що відбувається на сусідній вулиці, поки всі сплять. Номер 10. «Акваріум» від Олексія Чупи, видавництво «Віват». Закінчимо цей список книгою із незвичайним сюжетом, який розпочинається зі смерті власника акваріума. Перед смертю він залишає записку зі словами «Ці раби, яких я виховав, ніколи вже не зможуть стати людьми». Виявляється, що в акваріумі головного героя живуть зовсім не рибки, а справжні люди. Просто вони зменшені за допомогою спеціального обладнання. Очевидно, паралелям між суспільством реальним та керованим і присвячена ця книга. Сам автор є виходцем з Макіївки, який так полюбив і вивчив українську мову, що його часто помилково вважають галичанином. Не так давно Олексій Чупа отримав польську літературну стипендію Гауди Полонія, що дало йому змогу повністю зосередитися на письменництві і, врешті, написати акваріум. На цьому список з 10 найочікуваніших українських художніх книжок до форуму видавців добігає кінця. Дякую за перегляд, читайте більше, підписуйтеся на мій канал. З вами був Максим Сущук.